Добрий день, шановні любителі шахів. В цьому відео ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, яка була зіграна у четвертому турі фіналу чемпіонату України з шахів, який зараз проходить у Харкові. В цьому поєдинку зійшлися молодий київський гросмейстер, недавній тріумфатор командного чемпіонату Європи у складі збірної України Кирил Шевченко. Його суперником був досвідчений харківський гросмейстер Олександр Моїсеєнко, чемпіон Європи 2013 року, а також дворазовий олімпійський чемпіон у складі збірної України 2004 та 2010 років. В цій партії зійшлися молодість та досвід, незважаючи на те, що Кирил Шевченко більш ніж вдвічі молодший за свого досвідченого суперника. Саме він був рейтинг фаворитом у цій парі. Отже, С4 зіграв Кіріл, Олександр відповів ходом С5, кінь f 3 G6, G3 і слон G7. Суперники розігрують англійський початок: слон G2, кінь С6, кінь С3, Е5. Д3 зіграв Шевченко, Моїсенко відповів Д6, 2-0 кінь g 7 А3, 2-0 Тура Б1. Білі намагаються просунути пішака на Б4. Чорні ж грають А5, попереджаючи це просування. Після слон Д2H6 і кінь Е1. Таким чином, білі посилюють контроль над центральним полем Д5, до того ж, намагаються все ж таки просунути пішака на Б4 після попереднього кінь С2. Слон Е6 грає Моїсеєнко, кінь Д5, тура Б8 і Б4. Інший білий кінь підтримав просування білого пішака, і після розміну на Б4 чорні могли відразу зіграти Б5. Після кінь С2 найточнішим ходом, відповідно до комп'ютера, є хід Ферзь 7 і чорні зберігають рівність. Але в нашій партії на АБ Моїсеенко забрав Це і тут білим слід було б піти кінь С2. Як було в партії відомого польського гросмейстера Томаша Марковського у далекому 2003 році. Суперник поляка, досить сильний китайський майстер, який згодом став також гросмейстером, пішов Б5, і після кінь С Б4 розмін на цьому полі: слон Д5, СД, ферзь Б6 і ферзь Б3, білі отримали дуже солідну позиційну перевагу. У них два слони. Чорний прохідний пішак Б скоріше слабкість, ніж сила. Але Кирил Шевченко також відповідає неточністю, відразу забирає на е 7 і після кінь Е7 слон Б4. І тут Олександру Моїсенку слід було зіграти Б5, він таким чином вирішував всі свої проблеми. Після ЦБ Тура Б5 позиція абсолютно рівна. Але харків'янин грає ферзь Д7, слон А3 пішов Кирил Шевченко. І тут треба було грати b7b5. Але зараз цей хід вже пов'язаний з жертвою пішака. Після тура Б5 забираємо cb, тура b8, ферзь А4. Чорні забирають ферзем, і після розміну найсильніших фігур слон d6. Але тут білих підводить невдале розташування коня. Після кінь F5, слон С7, кінь Д4, нападаючи на пішака, Е3, шах, король H1. Кінь С1, і зайвий пішак білих компенсується непоганим розташуванням чорних фігур. Білі ж фігури стоять не дуже вдало. Але в нашій партії чорні зіграли тура fd 8 втративши шанс розміняти свого пішака Б. Кіріл Шевченко зіграв тура Б5, після 6, 2, кінь С6, кінь С2, кінь А7, нападаючи на туру, та відходить на Б6 і знову напад. Тут звична ситуація повторення ходів. Тура Б5 кінь А7, тура Б6, кінь С8. У молодого київського гросмейстера був вибір погодитися на нічию з досвідченим суперником, або спробувати все ж таки пограти на перемогу. І до честі Кірила Шевченка він обрав другий шлях, відійшов турою на Б4. Д5 зіграли чорні після cd слон Д5, розмін на цьому полі і кінь є 3 Ферзь відійшов на d7, ферзь Б3, і чорні ставлять пішака на Б5. Слон Б2 грає Шевченко кінь e 7 і тут тура Б1. Звісно, Кіріл бачив, що буде після кінь c 6 Саме так зіграв Олександр Моїсеєн. Забираємо на b5, і після кінь А5 взяття на b8. Кінь Б3, тура Б3. В результаті цієї розмінної операції білий ферзь залишив дошку. Натомість у білих тура, кінь і пішак за ферзя суперника, що є достатньою матеріальною компенсацією. Комп'ютер пише, що це положення рівне. Ми тут маємо справу з так званою динамічною рівновагою. Але на готинниках суперників рівноваги немає. Оскільки у Кирила Шевченка до контролю залишилося дві хвилини, у Олександра Моїсеєнка майже півгодини. Звісно, за кожен зроблений хід суперникам додається 30 секунд, але це не так вже й багато. Аж п'ять грає Моїсеєнко, хоче зачепитися за королівський фланг, але аж чотири. В цьому положенні чорні могли не робити стратегічно ризикованих ходів і піти, наприклад, Тура С8. Хоча конкретний план розташування чорних фігур не так вже й легко знайти, все ж таки у білих більше цікавих можливостей коня на С4 можна поставити, перекрити вертикаль С, розташувати одну з тур по вертикалі А або відійти слоном і зіграти тура b7. Але Олександр Моїсеєнко обирає ризикований хід Ф5, відкриваючи свого короля та послаблюючи пішака G6. Кінь c 4 зіграв Кіріл, напавши на пішака e 5 Тут заслуговував на увагу хід Тура e 8 захищаємо пішака турою і надаємо йому імпульс для руху вперед. Слон А3 e 4 Тура b7 і ферзь А4. Після слон Б2 розмін забираємо. ЄД, ЄД, ферзь Д7. І на кінь e 3 ферзь Д3, кінь 2. Білі переводять коня на F4. Звісно, вони тут у повній безпеці, виграти чорні не можуть. Але й білі навряд чи можуть виграти цю позицію, оскільки у них лише тура і кінь за ферзя. Чорні захистять, пішака g 6. І буде нічия. Але в нашій партії Моїсеєн на е 8 поставив ферзя, залишивши туру на лінії Д. Тура Б7 зіграв Шевченко. І тут, маючи набагато більше часу на своєму годиннику, Олександр Моїсеєн почав робити помилки. Краще за все йому було б зіграти тура Б8, прагнучи розміняти одну пару тур. Тут цікавий варіант після тура б'є 7 хоча він не є обов'язковим. Після король g7 слон Е5, і чорні віддають ферзя на Е5, захищаючи, як і раніше, туру b8, і після взяття забирають на Б1 король G2. В цьому еншпілі у білих кінь і два пішаки за туру, що є повною матеріальною компенсацією. Деяка ігрова ініціатива все ж таки у білих, але якщо чорні будуть чітко захищатися, то це все врешті-решт дасть нічию. Тому після Тура Б8 в цьому варіанті можна відмовитись від розміну. Але чорні активно грають Ф4, виправдовуючи появу слонового пішака на п'ятій лінії. Після GF слон h8, тут слон вже захищений, можна забрати на F4, після тура ba 1 еф розмін на h8, і після кінь до 6 ферзь Е2. Чорний ферзь став дуже активною фігурою, і білим вже слід задовольнитися вічним шахом. Кінь в 7, король ж 8, кінь 6, король h8, кінь 7 нічия. Такий результат для цієї позиції був досить логічним. Але Олександр Моїсеєнко відразу відійшов слоном на h8, маючи на увазі просунути пішака Є е, або зіграти F4 і мати змогу забрати на ф4. Та Кирил Шевченко полишає діагональ а 1 8 і грає слон А3. Нагадую, у Шевченка набагато менше часу, хвилина або дві, у Олександра Моїсеєн близько 20 хвилин. І тут кращим вибором за чорних був все ж таки хід Е4. Після слон Е7 Тура А8, кінь Д6, нападаючи на ферзя, то відскакує розмін на Е4 Тура Б4. Подвійний удар, забираючи пішака турою, захищаємо слона. Тут у білих певна перевага, але вона не є вирішальною. В партії ж Олександр Моїсеєнко зробив ще одну дуже серйозну помилку: він пішов F4, і після Тура 1 Б6 стало зрозуміло, що послаблення пішака G6 є дуже важливим. Справа в тому, що якщо забрати на G3, то білі не змушені забирати цього пішака. Вони можуть просто зіграти тура Е7, проганяючи ферзя і врешті-решт забираючи пішака g6. Після взяття можна просто пірнути під пішака, це більш надійний засіб, ніж взяття, там якісь шахи будуть. Ферзь відходить, забираємо на g6 і розвиваємо атаку на чорного короля. Тому після тура 1b7, тура d7 зіграв Моїсеєнко, він намагається розміняти одну з активних білих тур. Але Кирил Шевченко, який, як і раніше, знаходився у сильному цейтноті, знайшов можливість виграти час. Він повторює позицію Тура б8, тура Д8, тура 8 б 7, тура Д7, і тут контрольним ходом тура б8 він лише вдруге повторює позицію, тура д 8. Якщо б Шевченко тут помилково зіграв тура 8б7, то вже можна було б фіксувати нічию. Але контроль вже пройдено. Суперникам додано по 30 хвилин, і можна спокійно порозмірковувати над цією позицією. Звісно, Кіріл Шевченко зробив хід, який він міг зробити раніше, але тут він вже більш впевнений у ньому. Розрахувавши варіанти, Шевченко зіграв слон Д6, захистивши свою туру. Його мета дуже проста: розмінятися на d8, зіграти тура B8. І отримати зайвого коня. У чорних вже програна позиція. Слон F6 зіграв Моїсеєнко, слон c 7 буквально вимагаючи забрати на b 8 Звісно, чорні не забирають туру, б'ють пішака, і після слон D8 gf можна було забрати пішака. Але Кирил Шевченко, як в одному з розглянутих раніше варіантів, ставить короля під пішака суперника. Оберігаючи його від шахів. Це досить надійний та типовий для подібних позицій метод. Слон D8 зіграв Моїсеєнко і Тура Д6. Білі забирають слона і дістають матеріальну перевагу. Чорні у відчаї зіграли ферзь А4, але тура Д Д8 шах король G7, тура b7 король F6, знову шах тура D6, король F5. І після кінь Е3, Олександр Моїсеєнко здався. Якщо піти король Ф4, а в принципі це єдиний хід із можливих, після король б'є Ф2, створюється загроза мату. Після Е4 з наміром втекти на Е5, тура Е6, інша тура вже загрожує матом. Позиція безнадійна. Ось така дуже цікава партія, в якій Кирил Шевченко, знаходячись у сильному цейтноті, Зумів заплутати свого суперника і, знаходячись без ферзя, врешті-решт заслужено переміг. Після чотирьох турів Кіріл Шевченко поділяє другу сходинку, маючи 2,5 очки. Лідером чемпіонату України наразі є Юрій Криворучко, у якого 4 очки. Якщо це відео вам сподобалося, то не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал Шахи для всіх, залишайте свої коментарі. Канал Шахи для всіх і надалі намагатиметься інформувати вас щодо перебігу чемпіонату України найцікавіші партії саме на цьому каналі. Дякую за увагу, до побачення!